цьому випуску Деонтей Вайлдер відмовився від довгоочікуваного бою. Олександр Усик отримав велику порцію критики. Туркі Аль-Шейх оголосив про новий неймовірний бій. Найкращий боксер світу завершив кар'єру. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Олександр Усик отримав нищівну критику від чемпіона з боксу. Чемпіон світу за версією WBO Фабіо Вордлі заявив, що Олександр Усик фактично відмовився від можливого поєдинку з ним, адже українець нібито перелякався програти. Ми спілкувалися з ним та його командою перед поєдинком із Паркером. Він навіть казав, що буде радий битися з переможцем. Після моєї перемоги ми могли одразу почати діяти, але за кілька тижнів усе змінилося. Це трохи дивно, можливо, Усик боїться програти. Але що поробиш? Нікому не цікавий бій між Усиком та Вайлдером, але це його вибір, заявив Фабіо Вордлі. Туркі Аль-Шейх оголосив про неймовірний бій, який всі так довго чекають. Британські зірки надважкої ваги Ентоні Джошуа і Тайсон Ф'юрі погодили умови довгоочікуваного поєдинку. Як інформує видання The Ring, протистояння планують провести у 2026 році в межах масштабного боксерського шоу, яке буде організоване Туркі Аль-Шейхом. Зазначається, що перед очною дуеллю обидва боксери мають окремо вийти в ринг у проміжних боях цього ж проекту. Нагадаємо, 37-річний Ф'юрі на початку року оголосив про завершення кар'єри після 2 поразок поспіль від Олександра Усика у минулому році. Водночас 35-річний Джошуа готується повернутися в ринг. Вже через 2 дні 19 грудня він зустрінеться з блогером Джейком Полом, провівши перший бій після нокаутної поразки від Даніеля Дюбуа у вересні минулого року. В Гасієва через 7 років знайшли виправдання у ганебній поразці від Усика. Промоутер Аль-Сієста розкрив маловідомі деталі бою Мурата Гасієва проти Олександра Усика, який відбувся у 2018 році у першій важкій вазі. За його словами, російський боксер вийшов на той поєдинок із серйозною травмою плеча. Команда навіть розглядала варіант зняття з бою, однак Гасієв вирішив битися заради грошей і спадщини. Сієста вважає, що ця історія ще не завершена, і після перемоги Гасієва над Кубратом Пулєвим можливий реванш з Усиком уже у надважкій вазі. Промоутер росіянина вважає, що Гасієв здатний нокаутувати Усика. Нагадаємо, у 2018 році Усик зганьбив Гасієва у Москві, розбивши Мурата за підсумками усіх раундів. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Найкращий боксер світу завершив кар'єру. Непереможений американський абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі до 76,2 кг американець Теренс Кроуфорд оголосив про завершення професійної кар'єри у віці 38 років. Боксер опублікував прощальне відео в Інстаграм з відповідним підписом «Йду як великий, мені більше нічого не залишилося доводити». Відзначимо, що Теренс ставав чемпіоном світу у 5 вагових категоріях та абсолютним чемпіоном світу у 3 дивізіонах, що він зробив першим в історії в епоху 4 титулів. Останній свій бій Кроуфорд провів у вересні, здобувши перемогу над Саулем Альваресом одноголосним рішенням суддів. Колишній чемпіон світу з України планує повернути титул в наступному році. Колишній чемпіон світу в напівважкій вазі Олександр Гвоздик розповів про свої плани, а також спростував інформацію про поєдинок проти Альберта Раміреса за тимчасовий титул. «Я не буду битися проти Раміреса. Великі новини будуть цього тижня. Поки нічого конкретного не кажу. Відбудеться офіційне оголошення. Трохи зачекайте. Поки є сили та дозволяє здоров'я, я продовжу боксувати. Я прагну знову стати чемпіоном світу або наприкінці 2026 року, або на початку 2027 року», – сказав Гвоздик. Нагадаємо, востаннє український боксер виходив на ринг 19 квітня, коли нокаутував американця Ентоні Холлоуея у 3-му раунді.
Раніше Гвоздик вже володів титулом чемпіона світу з 2018 по 2019 рік. Один з найкращих боксерів світу Джей Опетая знайшов нового суперника – чемпіон IBF у важкій вазі. Джей Опетая кинув виклик новому чемпіону WBC у важкій вазі Ноелю Мікаеляну. Перш за все, вітаю Ноеля Мікаеляна, але зараз настав час об'єднати титули. Я є чемпіоном журналу Рінг та IBF. Він є чемпіоном WBC. Цей бій має сенс для боксу та для важкої ваги. Вболівальники хочуть побачити, хто є справжнім номером 1, і я готовий це довести. Я поважаю Ноеля як бійця і чемпіона. Але я вірю, що я найкращий боксер у важкій вазі в світі. Об'єднаємо пояси і покажімо вболівальникам, якою насправді є ця категорія, сказав Опетая. Друзі, а хто, на вашу думку, переміг би у цій битві? Вірменський чи австралійський боксер? Пишіть в коментарях нижче. Вайлдер відмовився від бою з колишнім чемпіоном світу. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Деонтей Вайлдер повідомив, що момент організації його бою з Ентоні Джошуа втрачено. Мій бій з Джошуа? Не думаю, що це відбудеться. Люди завжди знайдуть якусь відмовку. Мені треба рухатися далі. Попереду важке протистояння з Усиком. Бій Джошуа проти Джейка Пола? Сподіваюся, що ми побачимо справжній бій. Нехай переможе найсильніший, сказав Вайлдер. Нагадаємо, що довгоочікуваний бій між Джейком Полом та Ентоні Джошуа пройде в ніч з 19 на 20 грудня. Друзі, а як ви думаєте, хто переможе у цій дуелі – Пол чи Джошуа? Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд!